дорогі наші захисники і захисниці. І тільки так ми можемо звертатись до усіх вас, до усіх, хто відновлює постачання енергії українцям після ударів російських терористів. Захисники і захисниці нашого життя, наших людей, нашої держави, нашого суспільства, нашої економіки і в цілому впевнений нашого майбутнього. Я вітаю всіх вас і усіх українських енергетиків з вашим професійним святом. Коли Україна переможе, я хочу, щоб всі наші люди знали, що українські енергетики серед тих, хто забезпечив перемогу і забезпечує постійно своєю увагою, своєю сумлінністю і буквально забезпечує майбутню перемогу своїми руками. Дякую всім вам, дякую майстерам, дякую інженерам, дякую машиністам, диспетчерам, дякую вантажникам, дякую водіям, слюсарям, ремонтним бригадам, керівництву енергетичних об'єктів та підприємств і обов'язково усім тим, хто навчає наших фахівців в вашій енергетичній галузі. Ну і, звичайно, я хочу привітати вас, привітати хочу ваші сім'ї, ваших діточок з усіма святами, з Різдвом, з прийдешніми святами, з Новим роком. І бажаю вам тільки одного. Бажаю перемоги. Будьте здорові. Слава Україні!